Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких я розповім про найжирніші новини тижня. Сьогодні важко сказати, кому ж людство має завдячувати за пандемію коронавірусу на планеті. Уханським кажанам з панголінами, яких з'їли тамтешні гурмани, чи військовим секретних лабораторій, які зі злого умислу чи по необережності випустили заразу назовні. І з упевненістю тут можна говорити лише про те, що COVID-19 – це результат мутації, процесу природного та навіть еволюційного. Стається таке, наприклад, коли два організми об'єднуються і в результаті виходить щось нове і досі не бачене, а іноді і небезпечне, як от зараз може бути в Україні, хоч ми зараз говоримо і не про віруси. Направковий тероризм соратників Верховна Рада відповіла черговим турбоударом. Наприкінці минулого тижня депутати таки змогли домовитись, аби так званий Коломойський законопроект розглядали за особливою процедурою в обхід 16 тисяч поданих правок. Тепер фінансовий комітет має знову зібратись визначити правки, за які депутати голосуватимуть в залі. Після цього депутати винесуть банківський законопроєкт на голосування. Це може відбутись приблизно 8 травня, вважають у профільному комітеті. І якщо документ таки приймуть, то це закриє одному відомому українському бізнесмену можливість повернути націоналізований попередньою владою «Приватбанк». Та Ігор Коломойський носа не вішає, бо вже має план «Б». Точніше, «П». Щоб ніхто не догадався. Ні, «П» тому що Партнов. Той самий з адміністрації Януковича. І з ним Ігор Валерійович збирається відстоювати своє право на приват у Європейському суді з прав людини. Чому до нього? Він має великий досвід з 2014 року. Він себе захищав, що у нього були клієнти в його адвокатському об'єднанні. І він усе виграв. Портнов з Коломойським – союз, звісно, ще той. Ну, це так, якби, наприклад, гонорея закохалась у сифіліс і в них би народилась дитина. А враховуючи неперевершену манеру спілкування Ігоря Валерійовича… Вопроси є у тебе ще? Ілі язик в жопу засуну? І те, які емоції в його майбутнього юриста викликає… Тупой собачий рот. Розгляд справи в ЄСПЛ може бути не лише доленосним, але й цікавим. Та, на жаль, абсолютно непрогнозованим. Адже якими б не були позивачі, Україна завжди може виставити ще більш недолугих відповідачів. Найпопулярніший ресторан періоду карантину – то, без сумніву, столичний «Велюр». Ні, гості туди після карантину масово ломитися не будуть. Не так багато людей можуть собі дозволити чай по 500 гривень. А люди, яким не шкода таких грошей, ходять у ресторан попри всі карантинні заборони. Досі ходили, бо тепер власника «Велюру», депутата Миколу Тищенка, спіткало страшне покарання від глави держави. До порушення правил карантину президент ставиться погано. Не треба займатися самодіяльністю, яка ставить під загрозу безпеку людей. Тому, коли розпал епідемії коронавірусу стало відомо про порушення у ресторані «Велюр», усі думали, як покарають депутата Миколу Тищенка. Окремий полум'яний привіт особисто від президента, а також Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Але кухня ресторану «Велюр» може не поспішати сушити сухарі, бо покарання для депутата від «Слуги народу» було не дуже суворим, розказав заступник голови Офісу президента Тимошенко. Президента була дуже жорстка розмова з цим народним депутатом. Тобто навіть штрафу ресторатор платити не буде, просто… Ні, бла-бла-бла-бла-бла. Чим ця жорстка розмова закінчилася? Ну, по-перше, як ви бачите, ресторан не працює. Не знаю, чи працював він насправді увесь цей час, чи один день, чи два і так далі. Але він не працює. Жорстка розмова – це буде прикладом, що не треба так робити більше. Можливо, аби розмова була ще жорсткішою, колишній актор використав реквізит. Я злий і страшний, сірий волк, як порося, так знаю толк. Та й попередні напрацювання… Вийди отсюда! Розбійники. З приводу цього чорта ніхто Баканову не телефонував. Вирішили обійтися своїми силами. Ну, простіть його, він більше не буде. А якщо і буде, то в президента ще багато варіантів покарань для своїх депутатів. Кажуть, Венедіктову через незадеклароване майно посварив пальцем. Яременку після його вибриків з повіями заборонили тиждень користуватися гаджетами. Братам Єрмакам через сумнозвісні плівки заборонив солодке. Дуже, дуже хочу шоколадний. Задоволений. А гвалтівника Іванісова й взагалі поставив у кут. Щоправда, мандату він усе одно не склав.
Наступний крок – публічне визнання прорахунків. Футболки вже готові, можна в колег позичити. І все це під компанемент жорстких розмов. Піття ти, піття, піття, сука, піття, ударення разне, смисл один і той же. І всім бо, я ж тим бо, мені бо, нам всім бо. Ми не дуже віримо у всіляку містику, але схоже, що одна будівля у Києві на вулиці Різницькій і дійсно проклята. Це ми про офіс генпрокурора. Здається, за всю історію незалежності там не було жодного очільника, до якого пересічні люди або політики не мали б претензій. Не приніс багато змін туди і Майдан. Толком реформувати відомство не зміг жоден генпрокурор Порошенка. Ставленик Зеленського Рябошапка, вочевидь, також не справився. І тепер за діло взялась Ірина Венедиктова. Щоправда, це теж мало схоже на позитивні зміни. На посаду генпрокурора Ірина Венедіктова прийшла із досить неприємним шлейфом. Колись генпрокурорка не змогла стати суддею, бо не набрала навіть прохідного балу. 118,5. Це стільки балів набрала пані Ірина, коли вона намагалася стати суддею Верховного суду. Виступала за скасування закону про амністію учасників Революції Гідності, а коли йшла з ДБР, лишила по собі на керівництві колишнього адвоката Януковича Олександра Бабікова. Що плохого в цьому? От і Венедіктова, схоже, так думає. Їй взагалі скидається, коли було по-старому, більше подобалось. Тож реформування офісу генпрокурора Ірина Валентинівна теж вирішила згорнути. Як кажуть у Центрі протидії корупції, своїм наказом Венедіктова змінила склад комісії, яка займалась атестацією прокурорів. Якщо раніше туди входили, зокрема, і представники міжнародних організацій та дипмісій, то тепер вирішили обійтись без них. Відтепер комісія з добору керівного складу органів прокуратури складається з 6 осіб. 4 з них – прокурори, а решта – 2 представники вищих навчальних закладів. Тобто, фактично, тепер займатися очищенням прокуратури будуть самі ж прокурори. Мене опять терзають смутні сумніння. Так ясно, що опять терзають, адже щось схоже ми вже проходили, коли реформували суди. І чим це закінчилось, також знаємо. Ловкость рух і ніякого шерства. Та з іншого боку, все це виглядає логічним. Адже Володимир Зеленський колись обіцяв Дональду Трампу, що новий прокурор буде 100% його хлопцем. От Венедіктова і старається. Вона, звісно, не хлопець, та як відомо. Яка різниця? Майже місяць тому парламент проголосував за зміни до державного бюджету. Фінансування більшості галузей були скорочені, вивільнені кошти кинули на боротьбу з коронавірусом. Та навіть попри це в уряді кажуть, без кредиту МВФ виконати цей бюджет нереально. Банківський закон, який називають іще антиколомойським, найближчим часом навряд чи ухвалять. Тому Кабміну доводиться шукати альтернативні методи, як знайти гроші. Хоча б якісь. Події 17 століття в Нідерландах досі вивчають як економісти, так і психологи. На недовгий період на той час екзотичні квіти-тюльпани зросли в ціні. Цибулини деяких сортів могли коштувати як будинок. Потім зненацька мильна бульбашка тріснула, тюльпанова лихоманка раптово минула, залишивши багатьох новоспечених підприємців без копійки. Хіба що символ для країни лишився. У 21 столітті свої тюльпани. Реальні гроші тепер не в моді, тепер в ціні електронні. Про віртуальний рекорд тепер. Курс криптовалюти біткоін подолав межу у 15 тисяч доларів. Нут Веллінг, екс-керівник Центробанку Нідерландів, упевнений, віртуальна валюта гірша, ніж тюльпани. Бо коли обезцінилися тюльпани, залишилися принаймні квіти. Тут після краху не залишиться нічого. Але що вони там у тих Європах знають? Справжні профі в українському Міненерго. Енергоатому доручили вивчити можливість майнінгу криптовалют. Тобто державне підприємство, яке контролює ядерну енергетику на атомних електростанціях, займатиметься добуванням віртуальної валюти, до якої багато економістів ставляться доволі скептично. От офіційний документ за підписом ВО міністерки. Опрацювати нормативні та технічні питання можливої реалізації проєктів із майнінгу криптовалют. От тепер заживемо. Це нехай відсталі британці багатства в золоті зберігають. Модерні українці матимуть віртуальне багатство. Якщо вже братися за проекти, цінність яких, м'яко кажучи, сумнівна, то хіміки з Академії наук повинні приступити до дослідження алхімії. Філософський камінь в умовах кризи знадобиться. Астрономи складатимуть гороскопи.
Та й медицину реформувати можна. Цілком ймовірно, що від усіх цих вірусів допомагає подорожник. Але швидше за все обійдеться виключно енергетикою. От останні новини. Енергоблок Запорізької АЕС відключено від енергомережі та виведено в резерв через балансові обмеження. Відключено ще один атомний блок номер 3 Рівненської АЕС. Вимкнені блоки енергоатому будуть заміщені вугільними ТЕС. І тут нарешті все стає на свої місця, бо вугільні ТЕС у нашій країні контролює той, у кого колись працював прем'єр Шмигаль. Та й очільниця Міненерго Буславець свого часу власним підписом «Роттердам Плюс» затверджувала. Переговори. І ще раз переговори. Тому, щоби ДТЕК спокійно міг піднімати ціни на електроенергію, потрібно, щоб атомні електростанції простоювали або ж займалися чимось, крім виробництва енергії, майнили криптовалюту чи, скажімо, вирощували тюльпани. Здавалося, у пошуку союзників Олександр Дубінський уже намацав дно. Йдеться не про партію, а про ту вузьку компанію в монобільшості, яку очолює депутат. Там блогер-антидаїшник Куницький з паспортом Ізраїля, Василевська-Смаглюк, яка впевнена, що коронавірус – то засіб промоції медичних масок, і Бужанський – совкофіл, який хоче заборонити гімн Німеччини. Але виявилося, що в даному випадку дно взагалі відсутнє. Дубінський знайшов ще одного партнера. Деякі дуети важко переплюнути за лиходійністю, деякі перевершити за огидністю, з іншими неможливо змагатися в недалекості чи зрадоповійності. Ну, скажи мені. Але згодом по всіх фронтах може почати наступ новий тандем Олександр Дубінський, який виконує у монобільшості роль казкового персонажа. А баба-яга против. Здається, знайшов собі компаньйона. Якби б її не було, ну, мабуть, я б звернув увагу на партію Шевія. Цих двох пов'язують бороди, популярні ютуб-канали, любов до грошей і фейків. Мінус на мінус, плюс, я клянусь, ми з тобою ідеальна пара. Нова політсила, партія Дубія або партія Шарії Бінського. Але все може бути не так просто, адже ми знаємо, що зазвичай симпатію Шарію ніхто не висловлює просто так. І Майкові Тайсону, і Нікові Вуйчичу довелося заплатити. А квартиру автомобільний магнат Дубінський кожну копійку рахує. Інколи я їм на роботі, як і всі звичайні люди, які не можуть собі дозволити кожного разу бігати в буфет, тут поїсти 300 гривень стоїть. Дубінський, звісно, не Майк Тайсон, але особа впізнавана. І хоч би ніби зрозуміло, як воно хвалити Шарія. А это значит, что мы в зашкваре недели. Это зашквар недели. Це, звісно, зашкварили. 20 баксів – це завжди 20 баксів. И что мы получим за 10 долларов? Все, что хотите. Все, что хотим. Все. Тим паче, кажуть, ще три фарбувальні кіосків не задоволені процесом блокування одного закону, а жити за щось треба та й про сім'ю дбати. Мама любить скорость. Бути держслужбовцем в Україні справа шляхетна, хоч і не надто прибуткова, принаймні офіційно. Адже січневі скандали з зарплатами та преміями урядовців змусили Кабмін обмежити собі зарплати, щонайменше до кінця карантину. Утім, сказати, що охочих попрацювати на державу сильно поменшало, не можна. Більше того, працювати в кабінеті міністрів йдуть люди, які раніше мали досить непогані прибутки. Вість.ua розбиралась, у чому ж причина. Юрія Бойка призначили заступником міністра енергетики та захисту довкілля. Це серйозно? Серйозно? Серйозно, але не цього Юрія Бойка. Іншого, але не менш цікавого. Ось цього. Юрій Бойко – енергетик за фахом. Працює в енергетичній сфері 25 років. До призначення на посаду Юрій Бойко працював заступником директора з економіки та фінансів державного підприємства «Енергоринок». Але цікавий Юрій Бойко навіть не своїми можливими зв'язками з Ринатом Ахметовим, який вже накопали журналісти. Цим, в принципі, сьогодні мало кого здивуєш. Ека невідаль. А цікавий він своєю дивовижною любов'ю до України. Інакше чим ще пояснити те, що прийшов працювати на державу буквально за копійки? Адже на минулому місці роботи він мав пристойну зарплатню – майже 6 мільйонів гривень на рік. І це не враховуючи банківських відсотків. Натомість у Міненерго таку зарплатню Бойко точно скоро не побачить.
Затягти паски мусять усі державні службовці. Вже з квітня, незалежно від рангу та посади, їх зарплата не перевищує 47 тисяч гривень. Тож, найімовірніше, доведеться шукати додаткових заробітків. Ну а в світлі останніх подій варіант є. Виконувач обов'язків міністра енергетики Ольга Буславець через профіцит базової генерації доручила опрацювати питання проєкту з майнінгу криптовалют на українських атомних електростанціях. А що, як грошей не вистачає, то чому би не намайнити собі сотню-другу біткоїнів? Хто там на атомній станції, то побачить. Ну а потім, якщо зайде Володимир Санич і взагалі може на радість українців, чиновникам зарплати скасувати і просто дозволити крутитись собі, як хочуть. Хоча іноді здається, що в нас і без цього все так працює. Усіх цих казкових героїв із ладної верхівки обираємо ми ж самі. І якщо хтось думає, що вони там усі злодії, а ми тут на низах святі, помиляється. Цими фактами поділиться з вами Андрій Козлов. Дякую, Ігоре. Весна вже повноцінно вступила в свої права в Україні. Із травневими зливами, у Львові зі снігом. Але все ж таки весна. Українці, мабуть, через це якось забули про карантин і поринули у всілякі пригоди. Іноді навіть не дуже законні, а іноді незаконні взагалі. І ми позбирали все найцікавіше для вас. Мене звати Андрій Козлов, це «Вєсті з полей». Поїхали! Мало хто знає, але в Україні колись був свій маленький хобіт-шир. Ну і був він, звісно, на Галичині. І завжди буде. Насправді, ніякий це не шир, а залишки стільського городища під Львовом. Великого ще дохристиянського поселення. Це археологічна пам'ятка і частина заповідника. І саме там місцеві вирішили поставити статую Божої Матері. А де? Ну, так вибрали собі місце. Тож, тепер колишня столиця білих хорватів нарешті виглядає як нормальне село на Львівщині. Зі своєю капличкою і гарними сходами. Ось можна навіть порівняти. Було і стало. Ну краще ж, але от історики не оцінили і приїхали розбиратись. Тізер – марно. То є наша земля, то є наша. Не сі не боїм, то є наші кровні. Чи бар поставили? Ви значить, що тут є, кондактує чи що? Суперечкою тепер займатимуться правоохоронці, через пошкодження пам'ятки відкрили кримінальне провадження. Але тут ось про що подумалось. Це ж, не дай Боже, українська діаспора. Десь в Британії цим надихнеться. Не безбожник. І, до речі, про людей божих. У Чернівцях священник Московського патріархату, в якого може бути ковід, навмисно обкашляв журналістів. У мене ковід. Я прийшов, я кашлянув, бачите? Мені десь плюнути чи як? Це архімандрит Микита прийшов розбиратись у редакцію місцевого видання «Молодий Буковинець» за те, що вони передрукували матеріал з іншого сайту про те, що в нього нібито коронавірус. Батюшка ні згадавав, поскандалив, накашляв, а потім ще й написав в СБУ заяву із вимогою закрити редакцію на карантин. Ви вважаєтесь партійний? Може бути. Партійний, не партійний, але не факт, що здоровий. От я зараз це відішлю, оце відео, в певні служби, які займаються дезінфекцією приміщень, які закриють вас, мабуть, на певний час. Ну, взагалі-то, у розпал пандемії за таке певні служби мали б священника закрити на певний час. Та менше з тим. Ви зацінили, який в нього крутий хаєр? Хоча крутим тебе робить не хаєр. І навіть не крута тачка. Ну добре, тачка теж трошки робить. Навіть бабця зацінила. Ой, давно не ходили на таких машинах, і бітігель не було. Ого, лише на волах. Та на конях. А більше на чому? Це баба Ріна із Закарпаття, і вона не лише дрифтує полониною, а ще й має свій інстаграм. Здоровішка, Цімбари, я баба Ріна, мені почти 90 году, я це вирішила дати в інтернет. Ось які дива може творити сила духу та чарівна природа Закарпаття. І, до речі, про неї, про природу. За час карантину вона так очистилась, що в Україну повернулись рожеві фламінго. Зграя птахів прилетіла на Миколаївщину на Тилігульський лиман. А на Харківщину тим часом повернулись верблюди. Тварину помітили у селі Борщова, де цей корабель барханів прогулювався порожніми вулицями. Виглядало це й дійсно трошки дивакувато. Але найімовірніше, що мігрував сюди верблюд не з пустелі, а все ж таки з міні-зоопарка у сусідньому селі.
Тварини там періодично вільно гуляють по полях, а цей, вочевидь, загубився. Втім, сподіваємось, що все в нього буде добре, чого і вам бажаємо. Не губіть близьких і не губіться самі. З вами був Андрій Козлов і Вєсті з Палєй. Побачимось.